На паризькому вокзалі Монпарнас, як ніколи, велелюдно. Туристи з валізами, пасажири з хатніми улюбленцями. Усім доводиться стояти у загальній юрбі. А тим, хто таки урвав місце, не лишається нічого, крім як чекати. У день відкриття Олімпіади у Франції паралізувало залізницю. Насправді це неприємно, але у Франції це трапляється досить часто. Сьогодні особливо прикро, тому що це Олімпіада. Недобре для туристів, мабуть, це нещасний випадок або акти вандалізму. Все це зрежисовано. У французькому уряді нарікають на диверсії. Вандали організовано влаштували підпали. Діяли одночасно в різних місцях, щоб масштаб наслідків був більшим. Від зловмисників постраждали три швидкісні гілки – північна, східна, а також та, що веде з Парижа до Атлантичного узбережжя. Сьогодні рано на інфраструктурі залізниці в підготовлений та скоординований спосіб були здійснені акти диверсії. Наслідки для залізничної мережі масштабні і серйозні. На місцях диверсії виявили запалювальні речовини. Виконавців одразу спіймати не вдалося. Усі фактори вказують на зумисно сплановану операцію, наголосили в уряді. Від затримки рейсів постраждали до мільйона людей. Спочатку було трохи страшно їхати сюди, але ми все ж забронювали номер. Тому подумали, якщо щось трапиться, то тут буде достатньо поліції. Але так, було трохи страшно, але нічого серйозного не сталося. Все добре. Безпека Олімпіади була ледь не головною темою перед іграми. Змагання проходять у непростий час. На континенті вирує війна, а у світі почастішили замахи на політичних лідерів та громадських діячів. До того ж, Франція не еталон захищеності, тому заходи безпеки Україні напередодні ігор були безпрецедентними. Сьогодні я відчуваю себе в безпеці, тому що Париж нині добре охороняється. Шкода, що всі магазини зачинені, але в нас все добре, чесно кажучи, ми щасливі. Молодці, знімаю капелюха перед Францією. Для забезпечення порядку в день відкриття залучили 70 тисяч правоохоронців. Це представники різних служб, зокрема поліції, армії та приватних компаній. Спеціальний режим безпеки діє вздовж річки Сена. Саме там пройде церемонія відкриття. Вздовж 6 кілометрів розмістили снайперів. У паризькому небі все дедалі серйозніше. Навкруги столиці запровадять безпілотну зону в 150 кілометрів. Вона діятиме протягом кількох годин. Доступ до центру столиці мають лише мешканці та ті, хто встиг забронювати готель. Кілька днів було трохи складно, але це зрозуміло. Це дуже важливо. Ми не повинні мати проблем з безпекою, тому ми просто змирилися з цим. У Франції певні, що загрози іграм немає. Переконують, що мають змогу гарантувати безпеку спортсменів та туристів. Але тема терактів активно циркулює у медіа. Віднині про це говорять і на державному рівні. Через дипломатичні канали про ймовірні атаки Францію попередив Ізраїль. Антон Кучеренко, 5 канал. Уже за кілька годин у Парижі стартує церемонія відкриття 33-х Олімпійських ігор. Цьогорічне дійство буде незвичним. Замість стадіону Олімпіаду відкриють на річці Сена в самому серці Парижа. Національні збірні учасниці сплавлятимуться на човнах. Прапороносцями української команди стануть тенісистка Еліна Світоліна та плавець Михайло Романчук. Напередодні ігор у медіа та уряді не раз порушували питання безпеки. Французькі спецслужби говорять про відсутні загроз, але заходи бачності на вкрай високому рівні. До країни не пустили понад сотню підозрілих осіб. Це персонал національних збірних. Серед них і ті, кого підозрюють у зв'язках із РФ. Водночас про загрозу терактів Францію все ж таки попереджають на державному рівні. Це зробив один із представників МЗС Ізраїлю, пише агенція Фігаро. Зараз в Україні фіксують проблеми із залізницею. Кілька зумисних пошкоджень мережі виявили у різних місцях. Постраждали три швидкісні гілки. У Мінспорту Франції повідомили про диверсії. І це останнє повідомлення випуску. Залишайтеся з нами. За кілька хвилин повертаємося до марафону. Слухаємо приходи, прильоти. Наші журналісти там, на війні. Самісінький нуль. Щоб ми тут, в тилу, побачили всі злочини росіян проти українців. Сюди прилітає дуже багато кабів. Задонать журналістам «П'ятого» на фронтові відрядження і допоможи фільмувати історію цієї війни для міжнародних судів та історію України для майбутніх поколінь.
Незламна країна, повертаємося до наших студій, до нашого марафону. Зараз з нами наступний гість Михайло Гончар, експерт із міжнародних енергетичних та безпекових відносин, президент Центру глобалістики «Стратегія-21». Вітаю вас, пане Михайле, радо вас бачити. Ви нас чуєте, пане Михайле? Агу. Вітаю, я ефір не чую. Шкода, можливо, тоді ми спробуємо перенабрати вас, щоб у нас була нормальна якісь... Все, здається, зараз вирівнялося, так? Все, вирівнялося, прекрасно. Зв'язок все-таки налагодили, дякую. Отже, Михайло Гончар з нами. Давайте почнемо із аварії на південно-українській станції. І, власне, міністр енергетики і очільник енергоатому Котін запевняли, що це все російське ЕПСО, а потім виявилося, що до цього ЕПСО приєдналося навіть МАГАТЕ, яке засвідчило факт зупинки станції. Якщо міністра і очільника енергоатому впіймали на відвертій брехні, як сьогодні можна тоді довіряти, по-перше, цим чиновникам, і, по-друге, які наслідки тоді з цього всього мають витікати? Власне кажучи, про те, що очільники енергетичної галузі не відповідають тим місцям, які вони займають, ну це вже як давно відомо. А те, що там відбулось, ну якби ми чудово розуміємо, що системи, які працюють в аномальних умовах, так чи інакше вони час від часу виходять з ладу. І те, що відбулось там, скажімо, на нашій АЕС, ну, паралельно був інцидент і на Ростовській АЕС так само. Але це не ядерні інциденти. Вони не заторкнули там сам ядерний цикл, тобто по МАГАТЕ фіксує будь-які випадки, у них є відповідна шкала, міжнародна шкала ядерних інцидентів, ІНЕС, так звана, там 8 рівнів, починаючи з нульового, 0 плюс 7. Тому якби, якщо якийсь інцидент пов'язаний з витоком радіоактивності, там все, то це вже серйозно вважається. А так, це інцидент, який не несе там ядерної загрози. Тому з урахуванням особливостей півдня і те, що були аномально високі температури, ну, ми не застраховані від різного роду технічних інцидентів. Залізо не витримує. Ну, зрозуміло, залізо не витримують часто люди, але говорити правду суспільству, принаймні говорити правду урядовцям, президенту, депутатам, це ж куди простіше, ну, безперечно, ніж водити козу і, власне, потім втиратися, коли тобі кажуть, ну, ось, будь ласка, підтвердження того факту, що аварія таки була. Який тоді рівень довіри може бути до енергоатому, до Міністерства енергетики, якщо в таких ситуаціях аномальних, як ви кажете, вони кажуть неправду. Яка тоді довіра до їх слів про те, що наша енергетика зараз відновлюється? Ну, ми фактично цього не відчуваємо за тим рівнем відключення, які мали. Так, зараз стало легше, але це не означає, що так легше буде взимку. Так, безперечно. Ну, ми ще й літо не пройшли, скажімо так. Літній пік температурний один ми пройшли. Я би сказав, що це із найгірших сценаріїв був найкращий. Але попереду ще серпень, і ми не маємо там уявлення, зрозуміло, про те, які можуть бути ще завдані ураження енергетичній системі, об'єктам генерації. Тому, звісно, що там мати якісь ілюзії, що на цьому там зупиниться агресор, не доводиться. Звісно, що щось буде відновлено і відновлюється. Але так чи інакше, абсолютно однозначно, що ми зиму та і весь наступний рік ми пройдемо в умовах дефіциту. Тому тут не потрібно мати якихось ілюзій. Звісно, що про це має говоритися відверто. Про це уникають політики говорити, тому що це непопулярно. От. І це цілком зрозуміло, але неприпустимо. Звісно, що потрібно вести абсолютно відверту і об'єктивну розмову з суспільством і готувати людей, а не, так мовити, ті якісь тимчасові покращення, які мають місце. Ну, ми ж розуміємо, що це абсолютно явище ситуативне.
А от і тому, коли налаштовується суспільство на те, що ну треба трішки почекати, от там якось десь воно стане краще, воно якось не стане, а десь можливо. Але в цілому, якби ситуація не виглядає надто оптимістичною. Проте вона не виглядає там якоюсь апокаліптичною. Ну, ми розуміємо, що апокаліптичною вона не виглядає в силу там, скажімо, там героїзму, по-іншому не скажеш, наших енергетиків, які в надскладних умовах відновлюють все, що можна відновити. Зрозуміло, що це непростий процес. Але з іншого боку, ми бачимо на тлі цього героїзму і постійні там корупційні скандали в тому самому ж енергоатомі. Ми бачимо підготовку до будівництва цих двох блоків, ядерних блоків, які ж дозвіл на які будівництво яких не давали. Але ми бачимо тендерні закупівлі вагончиків, обладнання, там все, що завгодно. Що тоді взагалі відбувається з цим? Невже це не можна зупинити? Адже йде освоєння грошей трішки не в той бік. Можна їх вкласти в інші проекти, які дадуть сьогодні, на завтра